Друга лекція циклу «Літургійний реалізм», «Літургійне богослов'я Православної Церкви» буде присвячена, власне, тому, хто звершує літургію, хто відправляє літургію. Літургію відправляє, ми вже минулий раз трошки про це говорили, намітили, літургію відправляє не тільки посвячені особи, не тільки священнослужителі, не тільки єпископ чи помічники, які допомагають в службі, як то хор, чи чітці, і подиякони, паламарі і так далі. Богослужіння, літургію відправляє вся церква. Тобто всі люди зібрані ось тут в цій спільноті, які є, люди ці є вірними християнами, тобто вони охрещені, вони є практикуючими християнами, тобто тими, хто дотримується принципів і норм християнського життя, принаймні прагне усіма силами жити відповідно до Божих заповідей, до того, до чого закликає Господь. І ось всі ці люди, все це зібрання є церквою. Відповідно до богослов'я, яке покладено в основу літургійного реалізму, богослов'я, яке називається «Євхаристійна еклезіологія» протопресвітера Миколая Афанасьєва, до богослов'я отця Олександра Шмемена, саме ось в цій спільноті, в спільноті, яка спільно разом звершує літургію, яка відправляє Євхаристію, тут і виявляється церква як така, церква з великої літери. Ці принципи, які покладені в основу такого богослов'я, були намічені ще видатним богословом ХХ століття протоієрієм Георгієм Флоровським. У 1929 році в статті «Євхаристія та соборність» отець Георгій Флоровський писав: «В Євхаристії невидимо, але дійсно відкривається повнота церкви. Кожна літургія звершується у зв'язку з усією церквою і немовби від її особи, не тільки від особи присутніх людей. Бо кожна мала церква є не тільки частина, але і зібраний образ усієї церкви, невід'ємний від її єдності та повноти. І тому в усякій літургії таємниче, але реально співприсутня і бере участь уся церква». Тож, відповідно до богослов'я отця Георгія Флоровського, церква пізнається у євхаристійних дарах, в євхаристійному зібранні і в євхаристійній молитві. Сам отець Георгій Флоровський намітив цей початок цього богослов'я, але не став його розвивати далі. Колега Флоровського по Свято-Сергіївському богословському інституті в Парижі, протопресвітер Миколай Афанасьєв, підхопив цю ідею і розвив її, тобто все своє, власне, всі свої основні праці, основні роботи присвятив цій темі. Темі церкви, як вона відкривається, проявляється, пізнається через Євхаристію і через євхаристійне служіння. На переконання отця Олександра Шмемена, автора ідеї літургійного богослов'я, про якого ми вже згадували в попередній лекції, саме церква є основною реальністю в цьому світі, яка є способом життя християн, способом їхнього єднання з Богом. Сприйнявши ідеї євхаристійної еклезіології отця Миколая Афанасьєва, Шмемен розвинув їх в літургійному богослов'ї. І ось церква – це є те основне, що відбувається, що робить можливим Євхаристію. І з іншого боку, Євхаристія робить можливою церкву, тобто перетворення цих людей, цієї громади, перетворення на нову реальність, на реальність церкви, на те, що не складається із суми всіх присутніх, але перевищує цю суму всіх присутніх. Тобто церква більше, ніж просто зібрання людей. Церква – це зібрання людей, вірних Богові, які є очільником яких є сам Христос. Тобто Христос – голова церкви. Церква є такий образ в Новому Завіті, церква як тіло Христове. Всі віряни, всі християни складають одне містичне тіло у Христі, стають тілом Христовим. І ось це покликання християнське, ця істина, це нове життя, присутність християн, належність їх, приналежність до тіла Христового, видимим чином проявляється тоді, коли віряни стають цим тілом Христовим. Тобто, коли збираються для Євхаристії, де через освячення дарів і споживання цих освячених дарів християни причащаються тіла і крові Господа Ісуса Христа. Тобто, стають тілом Христовим не тільки якби умовно чи духовно, а і фізично, приймаючи це тіло, стають також фізично членами тіла Христового. Церква –
може розглядатися нами як якби зовнішня така, як об'єкт нашого дослідження, як якась певна інституція людська, як організація, яка має свою структуру, свої адміністративні певні такі апарати, своє керівництво, свої певні закони земного життя і так далі. Звісно, церква не існує без земного виміру. Церква як реальність духовна все одно присутня тут, в цьому світі, вона має земні форми. Від цих земних форм не можна нікуди дітися. Але, відповідно до євхаристійної еклезіології, дуже важливо, що церква не обмежується цими земними інститутами. Вона, власне, ці інституції земні, земний вимір церкви не становить сутність церкви. Не можна пізнати сутність церкви через оці земні інституції. Тобто через ієрархію, через органи управління, через адміністративно-територіальний устрій, через, там, скажімо, систему автокефальних помісних церков і так далі. Сутність церкви проявляється через те головне, що звершує церква, через життя у Христі і через Євхаристію. В богослов'ї, в літургійному богослов'ї отця Олександра Шмемана сутність церкви бачиться в таких ознаках її, як єдність та любов. Це дуже важливо. Єдність, яка перевищує всякі земні розділення. Єдність не означає одноманітності. Єдність не означає те, що всі християни повинні бути якимись дуже однаковими в своєму житті людьми. Ні, навпаки. Єдність означає те, що перевищує всякі людські розділення, всяке людське розмаїття. Воно не виключає розмаїття, воно навпаки стверджує це розмаїття. Бо у Христі є люди з усіх народів. Церква складається з людей різних націй, різних культур, різних якихось там смаків життєвих і так далі. І тою мірою, доки це розмаїття не входить в конфлікт з заповіддю Божою, це розмаїття є благословенне, це є Божий дар цьому світові і нам. Але водночас в християнстві присутня ідея цієї єдності. Тобто, що всі ми такі різні, складаємо єдину Божу сім'ю. І ось принцип територіальної єдності або принцип помісності, який є основою церковного устрою, для богослов'я отця Олександра Шмемана цей принцип якраз відображає суттєву ознаку церкви, суттєву ознаку, яку не можна порушувати. Тобто всі християни зібрані, скажімо, всі християни одного міста мають складати одну Божу сім'ю, тобто одну церкву. В ідеалі одне євхаристійне зібрання. Тобто, коли відбувається служба, скажімо, в неділю, служба, яка прославляє Воскресіння Христа, зібрання євхаристійне в честь Господа нашого, то в ідеалі всі християни, які проживають тут, на цій території, мають бути зібрані ось в цю одну спільноту, в одну церкву. Отець Олександр Шмеман бачить важливість на історичних прикладах, важливість цього принципу, на такому, зокрема, прикладі, що ще у 7 столітті, коли вже християн було дуже багато в Римській імперії, зокрема в Римі, ось в місті Римі, в столиці Західної Римської імперії, ще тоді, ось в 7 столітті, незважаючи на те, що кількість християн була велика, так що одне літургійне зібрання в неділю вже було фактично неможливе, бо не може зібратися спільнота, яка буде налічувати кілька тисяч осіб. Зрозуміло, що спільнота така нормальна спільнота, жива спільнота, яка може бути як сім'я, та ця спільнота не може перевищувати там сотню, другу, приблизно так, так, щоб священники, єпископ міг кожного знати, з кожним мати якісь певні особисті відносини, особисте ставлення, знати потреби людини, відгукуватися на ці потреби і так далі. Тобто спільнота вже виросла настільки, що не можна було мати одне зібрання. Але вже ще в цей час, в 7 столітті, все одно Євхаристію звершував предстоятель церкви, і євхаристійні дари, тобто освячений хліб, освячене тіло Христове, з цієї Євхаристії, яку звершував Папа Римський, відправлялися в інші спільноти, в інші парафії. Тобто тіло Христове з цієї центральної Євхаристії розносилося в інші громади, щоб всі були причасні до одної Євхаристії. Тобто цим підкреслювалася єдність церкви.
Для євхаристійного богослов'я також важлива етимологія слова «церква». Що таке церква? Церква, еклесія грецькою мовою, церква походить від дієслова «еккалео», яке означає «скликувати», «скликувати» або «збирати». І цим словом в суспільно-політичному житті греко-римського світу називали офіційне таке, тобто правочинне зібрання громадян, які є правомочні вирішувати певні справи суспільні. Тобто ми в першій лекції говорили, що літургія є, за етимологією, суспільна справа, справа, в якій беруть участь всі вільні громадяни, що розділяють відповідальність, і кожен робить свій внесок. І ось зібрання тих людей, які будуть звершувати цю літургію, цю спільну справу, суспільну, чи то в античному такому світському розумінні цього слова, чи то вже в часи Нового Завіту, в християнському розумінні цього служіння. Це люди, це є еклесія, це є спільнота людей, які є покликані. Тут є дуже важливий аспект. Коли людину кличуть, вона вільна відгукнутися або заперечити це. Тобто вона вільна піти чи не піти, сказати так чи ні. І ось церква – це спільнота тих людей, які відповіли так. Тобто це вільний вибір людей, вільний вибір вільних людей, які прийшли до Христа. Церква також має есхатологічний вимір. Вона є початком на землі Божого Царства. Церква есхатологічна, тому що вона, власне, не має іншої мети, ніж вести людей до цього Божого Царства, вести людей до Бога і відкривати людям ось цю нову реальність, яку приніс нам Христос. Церква – це є присутність в історії людства святого і священного. Причому ця присутність не через дихотомію священне-профанне, що є профанний світ, в якому є виокремлена свята церква. Це радше присутність через есхатологію, тобто через віднесеність всього в цьому світі до Христа. Тож церква – це є початок нового творіння. Це продовження того, що зробив Христос. Христос називається в богослов'ї Святоотцівському новим Адамом, тобто новою людиною, людиною, з якою почалося відновлення людської природи. І церква є продовження цього відновлення людської природи, яка через Христа продовжується серед людей, серед християн. І далі це, церква – це початок. І далі в есхатологічному, вже в есхатологічній перспективі, як вже настане друге пришестя Христа, це розповсюдиться на всю землю, на все людство і на все творіння. Тобто це віднесеність до іншого, віднесеність цього світу до Божого Царства – це є той спосіб, який церква присутня в цьому світі. Церкву можна описувати по-різному, але будь-яке визначення буде неповним її. Саме через оцю есхатологію, тому що жодне із визначень не може охопити оце ознаку церкви та її тайну сутнісну, як присутність Божого Царства в світі, як явлення в цьому світі цього нового світу. Тут, перебуваючи на землі, складаючи церкву, ми і церква завжди знаходиться в дорозі, in statu vie, як казали отці. Тобто, відповідно до таких свідчень Нового Завіту, до текстів апостола Павла, зокрема, який називає християнам пришельцями, прибульцями, странниками на цій землі, подорожніми, які знаходяться на шляху, який спрямований ось туди до есхатології, до есхатону, до кінця, до Божого Царства, до цього царства, яке є справжньою батьківщиною церкви. Тож, коли церква збирається на Євхаристію, вона перебуває у себе вдома, in statu patriae, тобто на батьківщині, в своїй небесній батьківщині. І ось ця перспектива стає нам доступна кожного разу, коли ми збираємося для того, щоб звершити літургію. Знаходячись на шляху, ось на цьому шляху, in statu vie, церква послана до світу як спасіння світу. Для того, щоб проповідувати це спасіння, для того, щоб закликати до нього, закликати через свідчення, через явлення цього нового способу життя, яким живуть християни. Кожна сім'я, родина має місце, де вона відчуває себе вдома. Так само і церква не є виключенням. Церква також є домом для своїх членів. Церква не як будівля, ми називаємо словом церква, ще і будівлю церковну, будівлю, в якій збираємось для літургії. Але церква передусім як спільнота,
як спільнота живих людей, які складають ось цю велику родину, які, збираючись разом, відчувають себе вдома, коли вони збираються, коли вони святкують літургію. І водночас ми словом церкви називаємо і церковну будівлю. Літургія звершується дійсно в певному просторі, в певному місці. Перші християни не знали храмів. Також тут стосовно літургії нам важливо це осмислити, тому що часто сьогодні в повсякденній мові ми використовуємо замість слова «церква» слово «храм». Церква і храм – це є подібні, великою мірою це є синоніми в означенні будівлі, але все ж таки є певні відтінки, нюанси. В тому світі, де проповідували апостоли, храмом називалися дві речі. З одного боку був Єрусалимський храм, це був єдиний храм в спільноті Старого Завіту, на тоді ще це був до Христа, це був єдиний тільки існуючий завіт з Богом. І ось в іудаїзмі, в єврейському народі, саме тільки в Єрусалимському храмі було можливе принесення жертв. Храм – це місце, де приносяться жертви. Тож храм, присвячений істинному Богу, існував тільки один в Єрусалимі. З іншого боку, в тому світі, де проповідували апостоли, перші християни, храмів було дуже багато. Тому що храмом називалося, це, власне, храм, присвячений різним язичним богам. Християни в ті часи не називали свої місця зібрань храмом, тому що для них було дуже важливо підкреслити дистанцію, тобто, щоб не асоціювалося християнське богослужіння, християнське зібрання із язичницькими культами. Тому в перші часи християни збираються чи то в приватних будинках. Звісно, що в епоху гонінь вони ще і не мали можливості будувати якісь спеціальні місця. Хоча теж в перші три століття, коли відбувалися гоніння, вони не тривали постійно на всій території Римської імперії. Вони радше відбувалися хвилями. І між цими хвилями були в певних територіях дуже великі періоди такого тиші. І коли був період тиші, то християни могли будувати або використовувати певні будівлі, вже такі публічні будівлі для свого літургійного життя, для своїх зібрань. І ось такими будівлями ставали базиліки. Базиліка – це не є культова споруда, це є спільнота публічна, спільнота, як би сьогодні ми б сказали, радше офісна, тобто куди люди збираються для якихось публічних справ. І ось ця будівля стала класичним зразком християнського храму. Можна згадати базиліки, як базиліка, наприклад, Різдва Христового у Вифлеємі, яка зберіглася до сьогодні, побудована за часів Костянтина, вже як церква могла будувати вільно свої храми. І ось саме ось такий некультовий характер християнського богослужіння, некультовий, тобто на відміну від язичницьких культів, підкреслюється у літургійному просторі ось ранньої християнської церкви.